Любителів прикрашати свої подвір'я підвісними кашпо, сьогодні хочу запропонувати такі рослини. Композиція хлорофітум з плющем. Пудра варієгатна, біденси в 3 сортах. Такі гарненькі ромашки. Ось красивенні. Лофос. Ось так дуже гарно квітне. Залишився один кущик. Вейгела і бегонія. Ось такі великі квітучі рослини. Хто бажає, приїжджайте, забирайте. Дякую за увагу.